Магія. Я не рухаю мишкою, але форматування тексту змінюється. Як це зробити, зараз розкажу. У всіх комбінаціях букви англійською. Це ті, що зверху на кожній кнопці. Базові гарячі клавіші – це Ctrl-C для копіювання і Ctrl-V для вставлення. Також за допомогою Ctrl-X можна вирізати, але, на жаль, не болотян. Якщо вам потрібно щось скасувати, натискаєте Ctrl-Z, а якщо повторити – Ctrl-Y. Для збереження використовується Ctrl-S. Як змінити шрифт? Ctrl-B робить слова жирними, Ctrl-I нахиляє в курсиві, а Ctrl-U підкреслює. Загальні параметри шрифту ховаються за Ctrl-D. Для вирівнювання теж є свої клавіші. Ctrl-L розміщує текст за лівим краєм, Ctrl-I зсуває на середину, Ctrl-R посуває направо, а Ctrl-J розміщує текст по ширині. Для навігації по документу також є клавіші. Пошук вручну – то від лукавого, для цього є Ctrl-F. Для заміни, про яку я говорила в минулому відео, є Ctrl-H. Ctrl-Home перекидає на початок документа, а Ctrl-End – в кінець. За допомогою кнопки F7 відкривається перевірка орфографії, тільки це не комбінація, а окрема кнопка зверху на клавіатурі. Ну а Ctrl-Enter вставляють розрив сторінки, тобто перекидають на нову. Нові сполучення клавіш можна додати через наші улюблені параметри. Обираємо налаштування стрічки і сполучення клавіш. В цьому вікні ми можемо додати нові чи змінити вже існуючі. Також покажу, де шукати підказки. Наводите стрілку на функцію на панелі інструментів, і у маленькому віконці буде написано, що воно робить і як його клавішами активувати. Наостанок скажу, що я практично ними не користуюся, бо з моїм розміром рук досить незручно користуватися тими сполученнями, де кнопки в різних кінцях клавіатури. А ви в коментарях пишіть, які ваші улюблені, які ненавидите, ну і, як завжди, ті, які я не назву.